це наше примирення, вони перестануть стріляти, ми відведемо все, не буде такого. І якщо такий конфлікт, то він затягнеться надовго. Тому що любий паразит, який прижився на тілі, він буде тебе уничтожати. Ми подивимося Абхазії, подивимося Молдавію, що там? Затягнутий, заморожений конфлікт. І якщо буде так, ви, по-перше, це буде нашу економіку повністю гнітити, це наших людей буде в людях вбивати патріотизм. І якщо ще є такі офіцери, які, знаєте, їм байдуже, їм, аби йому було хорошо. Що там солдату, чи він сьогодні отримав погану звістку, чи ні, чи в нього є все, чи нема. Знаєте, ти прийшов, солдат, воюй. Ну, ви розумієте, що є солдати, які молоденькі, а є такі, що вже дорослі, мають свою думку, мають своє бачення. І я думаю, що це не то, що я прийшов, вніс свою пропозицію, і всі повинні слухати, але і повинен реагувати офіцер. Він повинен зважити те все, тому що, може, і його думка набагато буде практичнішою і доцільнішою для того, щоб зберегти життя кожного із солдатів. Чому, наприклад, за кордоном, йдучи на якусь операцію, продумають до тончайшості, якщо щось. Знаєте, коли загине одна людина, для них там це трагедія, тому що вони борються за кожну людину. Для нас, якщо загинула одна людина, це був колись факт. А зараз просто це була трагедія. А зараз для них це просто, знаєте, цифра. Загинула людина, статистика і тому подобне. А це їхні. Я подивився на тих матерів, бо недавно ми 13 числа їздили перед днем захисника України. Я дивився на тих матерів, які загинули синочки молоденькі. Як їм можна дивитися в очі, коли вона вже не має життя. Я, каже, втратила все. Я прийшов до неї на кладовище, вона в носках босяком вбивається коло нього. Що їй можна сказати? Хто її пойме? От і через то. І важко втрачати побратимів. Да, я не здав того ж корішка, але я бачив тих хлопців, які були зі мною. Я тримав, хоч сам був ранений, лежав, але тримав, нагріти хотів руку одного із солдатів, який стонав, кричав. А така була холодна рука. Я не міг навіть повернутися. Але я своєю рукою, лівою, його руку тримаю. Підходить його друг і каже, що ти робиш, що ти тримаєш. Вона в нього відбита і висить тільки на одне сухожиллі. І розумієте? І тут він година, дві часу проходить, мороз мінус 20, і він вже нічого не говорить. Яке відчуття тоді? І тепер хочеться подумати, вони ж то теж хотіли жити. Вони ж теж хотіли. Чому не було надано до кінця? Для того, щоб вивезти. Для того, щоб... Я розумію, що це війна, це бої, але треба було продумувати набагато більше. І треба було йти з підходом, мінімізувати втрату кожного бійця, кожної людини. І ти були ще одним із тих, хто намагався хоч щось назовні казати, якось тримати зв'язок, що відбувається там, тому що ніхто не міг зорієнтуватися, тому що якісь в новинах були дуже викривлені. Да, ви знаєте, що я хочу сказати, що я дзвоню дружині, кажу, що нас вже зажимають. Прошу, карти тихі молись. Дзвонить мені 112 канал. Питають мене, я кажу, що до вас вже приїхали, бо нам сказали у штабі АТО, що вас вже визволили. Кажу, нікого не було, ще більше. Та як? Ось так, розумієте, яка була викривлена інформація. Це саме хуже, коли людям брешуть. То добре, що вже не було тоді і, як би сказати, всіх зв'язку. Але дякувати, що мені волонтери надали такого телефону, який заряд тримав більше 2 неділь. Я міг з ними спілкуватися. Але саме важче було спілкуватися вже тоді, коли нас зажали в квадраті 25 на 35 і плюс до того, що травили газом. Все, я тоді прощався в ефірі, я вже знав, що ми не зможемо вижити. І в той день ми мусили із командиром своєї роти, Любенком, вийти за територію для того, щоб стріляти з них з тилу. Після чого я був 8:30 поранений із гранатомета
підствольника ГП-25, стався лежати під машиною цілу ніч, 10,5 години, тільки вранці. Мене один із бійців, який загинув, на жаль, Олександр Грошин, із Волині почув, що я, доносяться лечутні стони, крики, прибігли мене, під шквальним вогнем винесли в аеропорт. Ще довелося ще 2 дні лежати там, поки прийшла допомога, приїхали машини для того, щоб вивезти всіх поранених бійців. І то за один раз не можна було вивезти, бо спалили одну машину. Настільки закріпилися сепаратисти, що було просто важко пройти під тим шквальним вогнем. Але саме було важче, це коли ти вже покидаєш ту територію і дивишся на тих хлопців, які нічого не говорять, а тільки шевеляться губи. І ти розумієш, що кожен молить, просить у Бога, щоб остатися живим. Ото було саме важче, коли ти прощаєшся останнім поглядом, дивишся на них. З побратимами зараз спілкуєтеся, виходите на зв'язок із хлопцями, з якими разом тримали Беру Молитовище? Дуже часто. Багато є проблем, які наболіли, і вони одинакові. Наприклад, не всім до цієї пори надають фінансові атестати. Чомусь командир рішив, що він може... Це є проблема така, так? Це така болюча проблема. Я хочу сказати про свою проблему, що от і звернутися чи до міністра оборони, чи в генеральний штаб, може й до президента. Чому командир, який, маючи право і обов'язаний дати нам фінатестат, тим більше, що я можу показати 2 листа, 2 запити нашого військкомату, який двічі звертався тільки запитом, листами. Скільки було телефонних дзвінків, вже не передати. А підполковник Горін Сергій до цієї пори обманює. То нема печатки, то ми не в своїй частині, то ще щось. То це навіть не вас стосується, це навіть ще когось? Так, це є ще хлопці, які знаходяться і в Чернівцях, мої побратими бійці з 7-ї роти. Це знаходяться, які їздили самі теж з Рівненської області, сам поїхав туди, щоб взяти цей фінатестат. Но мені на даний час ніяк неможливо поїхати, ви розумієте, що то була предвиборна кампанія, вже почалась каденція, роботи треба. Але я вірю, що якби порядність тих людей. Це ваша заслужена абсолютно. Через те, що мені дали 3-ю групу, мені повинна пенсія. Не дораховується до цієї пори пенсія. І розумієте, тепер задаєш запитання, товаришу президент, що я можу сказати як голова тим людям, які будуть знову призиватися. Я йду на патріотичний урок, я дітям розказую, діти слухають з таким захватом, хочуть йти в грудки військово-патріотичні, ще кудись. Я розумію, що діти, у них ще немає такого двоякої думки, а всім останнім, яких будуть призивати. Як я можу збрехати їм, що у вас буде все добре, якщо ця проблема болить і в глибині душі у мене? Що я ковтаю, говорячи кожне слово, я ковтаю через раз свою слюну для того, щоб стримати і сказати, люди добрі. От таке. Ми будемо сподіватися, що почують, принаймні, можливо, самі одумаються навіть себе. Та ні, мені кажеться, що та людина, в нього ніколи не було чувства чужого болю, чужих страждань та переживань. Він просто, я не хочу образити, але в нього дуже велике своє я, що тільки я. А всі ми люди, і я думаю, який би не був командир, він, перш за все, повинен бути людиною-психологом. В кожної людини є ситуація, яка виходить за рамки розумно, бо щось стало, щось позвонив. І він до такої, знаєте, степені напружений, що він дійсно, хтось не витримує, хтось піде в церкву помолиться, а комусь хочеться погасити, але, знаєте, наш менталітет, випити 100 грам, і все накажуть легше. Ну, ця проблема рішається тільки на час
будемо казати, поки є хміль. А далі воно залишається знову в тобі. І от, щоб хтось зрозумів, це треба, щоб були ті самі психологи, щоб це надати повну інформацію якісно. Треба, щоб були в тих самих частинах і юристи, які юридично, правильно, не заангажованих і не на стороні офіцерів. Просто надавали інформацію для того, щоб роз'яснити тим солдатам, тим бійцям, тим же чоловікам, які дорослі, які ходив за трактором, який бігав там почту розносив, там ще щось, розуміти правове їхнє положення, їх статус, що їм потрібно зробити для того, щоб надались ті самі документи, щоб раз в тиждень, якщо є вийти місто, якщо це вони знаходяться в такій ситуації, де немає ні бойових виїздів, ні нарядів, ні блокпостів, щоб він просто прийшов, щоб він відчув, щоб він знав свої права і так. Ну, і не тільки таке, що багато є, що понадавали по проценті втрати працездатності, і зараз дуже таки директорували чомусь час, там згідно закону 15 днів розглядається в воєнкоматі і 30 днів в Міністерстві оборони. Вже проходять терміни, які до цього часу ще немає результатів. Казалось би, вже треба, щоб якісь надходили кошти за ту плату, в когось там третя група, в когось друга група. Теж до цієї пори якось воно чомусь таким затягнутому режимі йде, чи не вспіваєте розглядати, чи дуже багато таких, напевно, справ у міністерстві, що вони до цієї пори не перераховують ті гроші. Люди ждуть, і люди чекають. Справді, я так думаю, це дійсно проблема, і це вже не просто так, тому що в Києві зараз дуже багато почали організовувати центри допомоги воїнам АТО, героям АТО. Тому що величезна є проблема якраз зібрати документи. Документи не приймаються, повертаються. І вже юристи самі організуються, аби допомагати таким людям. Тобто, якщо також інформацію можу передати, є такі центри, де принаймні можна спробувати. Я б дякував би за це. Розумієте, що кожна людина вже пішла, я не хочу сказати, що вона, от я подивився на своїх, я сам ще плюс, як і головою, обраної територіальної громади. Але ще в серпні місяці мене обрали головою громадської організації ветеранів АТО Сарненщини. Є така громадська організація? Так, да, у нас є, от іменно, але ми надаємо тільки таку, знаєте, правову допомогу в межах району. От якби далі у нас ще не розвинуті юристи, хоча ми зараз проголосували для того, що є багато дуже прихильників ветеранів АТО. Ми хочемо якби розробити в правовому полі їм, щоб вони з нами разом працювали. Тобто і набирати чи юристів, чи відповідних хто. Можуть бути вони і волонтерами, якби допомагати, чи фінансово, чи матеріально, чи навіть фізично. Тому що дуже є різних питань, які от виходять за такі кола, що навіть держава якби в силу своїх може фінансових положень чи не можуть надати. Чи самого простого, так, що, на що вони можуть не звертати увагу. І я хочу сказати, що це більш мене так, знаєте, тривожить те, що при началі все обіцяють, а потім помаленьку, знаєте, то як вогник затухає. І тоді люди, я хочу щось сказати, щоб було почути. І тоді люди, дивлячись на це, втрачають інтерес. І тоді, коли я виступив на районній сесії і кажу, у нас в Сарненському районі процент призову був мобілізації, останній мобілізації був 12,5%, це те все, що робота держави. Тобто вона вбила патріотизм, вона не дає, знаєте, не підливає добра, тепла, щоб той квітка та росла далі, щоб та рослинка виросла і набула, мала великі плоди. Ви пам'ятаєте, колись була третя, четверта мобілізація, п'ята, шоста, от стояли черги, було стільки обіцяно, було все. Я знаю, що я нас прийшло, і знаєте, в цих чергах були люди більш такі, з патріотичним началом, з духом перемоги. Зараз, я подивлюся, приходять, знаєте, то забрали, тому тут пообіцяли щось, забрали, а він не хоче. А він больний, він хворий. Він явно хворий. І як з ним? Куди його поставити? Яку він виконає там роль?
Розумієте? Да, дійсно, буде на кухні там ще щось, але вважається як єдиниця штату. І от через що приходиться зараз думати про те, що нема до кінця якісного відбору, нема до кінця наданої інформації, роз'яснення, але при тому всьому і не надано тієї допомоги, щоб люди побачили, що дійсно він був, він своє зробив. Він же ж його виконав на 100%, і він повернувся назад, дякувати Богу. Може, думали, що не повернеться, але не про те. І тепер він нічого не требує. Дайте йому те, що ви обіцяли. Нічого. Вже навіть забули про ту 1000 за кожен день, що треба було дати. Хоч те не дав, не наливайте, але дайте йому на тут, як кажуть, на гражданці, ті права. Тобто, якщо виробили чи не виробили, до кінця, щоб виробили учасника бойових дій, дуже багато було, важко йшло. Я своїм шляхом йшов, то залучав аж 5 депутатів для того всього, щоб наш батальйон, який був, я казав, шуткуючи, загублений на Донбасі, як той фільм, загублений в Сибірі, що не можна було такий тривалий час добитися, щоб зробили учасника бойових дій. Ну, дякувати Богу, все вийшло. Було почуто на 112 каналі, було у Львові ще була такий теж громадське об'єднання телевізійне, яке знімало. Тож воно якби долучилося до цього всього. І дякувати Богу, все вийшло. Тобто разом ми сила, ми переможемо. І вертаючись до громади, якщо разом громада буде разом з нами йти, буде розуміти, а ми будемо йти її назустріч з відкритою душою, з протягнутою рукою дружби, да, і взаєморозуміння. Хто скаже, я не хочу тобі пожати руку? Та вони будуть йти в обійми, бо вони будуть відчувати радість, тепло, і що їх бачать, поважають і хочуть, щоб вони жили краще.